Донецький національний технічний університет готується до вступної кампанії. Для сьогоднішніх 11-класників виш пропонує 22 спеціальності. Для певних категорій, і, зокрема, осіб з інвалідністю, є можливість вступити за співбесідою. Основною особливістю вступу в цьому році є можливість вступу за співбесідою для учасників бойових дій та осіб, які перебувають на тимчасово окупованих територіях та на територіях активних бойових дій, та які переселилися з неї після 1 січня 2024 року. Перелік територій активних бойових дій в порівнянні з минулорічним суттєво розширений. Мінреінтеграції востаннє його обновив 12 квітня. Покровська громада не входить в цей перелік, але перед подачею документів на вступ варто буде десь 1 липня уточнити цей статус. З 1 липня відбувається реєстрація особистих кабінетів. І в цей період для тих, хто має право на пільги, мають упродовж 3 днів зареєструвати цю пільгу, бо вже з 3 липня починається реєстрація на співбесіду. Якщо людина на співбесіду не йде, але все ж таки вона якісь має пільги іншого характеру, а вони є, то часу зареєструвати пільгу є трошки більше. Це до 19 липня, до подання першої заяви на вступ безпосередньо. Вже після 19-го зареєструвати пільги не можна і втратити цю можливість дуже просто тоді не скористатися нею. Право на пільгу можна реєструвати онлайн або в будь-якому закладі освіти, навіть якщо туди вступати абітурієнт не планує. Консультаційний пункт ДОН НТУ – не виключення. А з 19 липня розпочнеться подання заяв та мотиваційних листів і визначення пріоритетності.